Вітаю усіх, хто до нас приєднався. До вашої уваги черговий випуск новин у студії працює Марія Котенко у Тернополі на вулиці Миколинецькій. Водій 57-го року народження не впорався із керуванням і в'їхав у електроопору. Це сталося учора близько 23-ї години. Повідомив новинам оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації Володимир Фаріончук. За його словами, від отриманих травм чоловік загинув до приїзду медиків із череп. Но черепно закритою травмою голови та тазо 28-річну пасажирку цього авто госпіталізували в університетську лікарню. Розповіла новинам старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, за добу в області швидку викликали 369 разів. Госпіталізували 90 осіб. По місту було 185 викликів. До лікувальних закладів доправили 40 Осіб цієї ночі на виклики в області виїжджали 75 карет швидкої допомоги. Сьогодні продовжить роботу 12-й український біохімічний конгрес. Він розпочався 30 вересня і триватиме до 4 жовтня. Присвятили його 165-й річниці з дня народження українського вченого і організатора науки державного і громадського діяча Івана Горбачевського. Конгрес відбувається у Тернопільському національному медичному університеті імені Івана Горбачевського. Як повідомила речниця цього навчального закладу Яніна Чайківська, у ньому беруть участь понад Чотири сотні осіб. Захід проводять один раз у чотири роки. Іван Горбачевський, чиє ім'я носить Тернопільський медичний університет, народився у Зарубинцях. Як біохімік передбачив, що протеїни складаються з амінокислот. Був номінантом на Нобелівську премію 1911 року. Першим європейським міністром охорони здоров'я. Тому біохімічний конгрес проводять у Тернополі. 7 тисяч 992 гривні зібрали учні Тернопільської класичної гімназії під час благодійного ярмарку. Участь у ньому взяли дві сотні дітей, які навчаються у 5 девятих класах. Вони продавали солодощі, які спекли разом зі своїми батьками. Повідомила заступниця директора з виховної роботи Наталія Гордійчук. За її словами, за виручені кошти хочуть закупити контейнери для сортування сміття у класи. Каже, потрібно 44 таких ящики. З них половина намукало. Отуру решта на пластик, також один контейнер для використання батарейок і ще один для металу. Це всі новини випуску у студії. Працювала Марія Котенко. Наступний дивіться уже о 8.30.